Всім привіт. Коротше, будемо знімати відосик. Я знімати буду відосик, як Міша дня собі знімає відосик. На відо. Кажу, на відосик. На канал, правда? Так, а Юля буде мій оператор. Буде знімати все. Ні, не буде. Ти, блядь, мене береш в руці. Валік є оператор. Валік? Ти будеш з Валіком. Валік, брат. Тепер ти братішка. Дай йому братішку. Я можемо продати місце твоє до Мішані в гості. Став лайк, якщо хочеш до Мішані в гості. Розіграємо путівку з Юрою Рогани. Не матюкайся, ну. Коротше, якщо хтось в Рогану хоче зустрітись і бахнути собі з кальянчиком щось, то пишіть. Я готова. Завжди. Форест, як там, of despair? Це там вже, ти вже вроді... Ти два годи зі мною не знаєш, просто, ти просто перейменувалася. Я не перейменувала. Forest, крапка, of, крапка, despair. Деспер. Коротше, в старості десь там фотку знайде. Так. Та якщо побачите, що... Аж дві фотки побачите, зі мною. Побачите, що я... Аж дві фотки зі мною за два годи наших стосунків. А якщо побачите, у мене в профілі, що я залез якусь смолу, то, коротше, моя мала. Я не хотіла, мене заставили. До речі, так і було. Все, три минути в ложах, а маємо все пазне. Слідуючий випуск. Три минути – це довго для Юри. Що ти? Маленька піздюлька. Маленька швидка піздюлька. Я знаю, які влоги, блядь, всі будуть дивитися. 10 пахрів про Юру старосту. Якщо вам треба секрет, як піднятися до Мішані, коротше, ставте лайк і пишіть комент, типу, плюс, хочу. Хочу стати як Мішані, мисли вже стім. Та ну на мене гарненько. Дивіться, кому доску. Поцьомила всіх підписчиків. Але їй не треба писати, просити ще раз. Секрет в чому? Я зматила звіжати, а Юра тут вписався. Блін, спалили, коротше. Якщо хочете бути ближче до Мішані, треба мутити з Юлею. Дивіться, яка найгарніша шкарпаточка. Став лайк, якщо гарна шкарпаточка. Good guy. Да? Good guy. Це то що? Та не на футболці пише. Коротше, я піднявся вище Мішані, і він мені тепер підлогу миє. Маєм, да. Якщо треба, я навчу недорого. Якщо все зарішає. Мішані тут пропустив, дивись. Та я хочу, дивись. Коротше, збираю велик. Дивіться, я велик запакував, чи ти лахаєш, то типу, о, тьоп. Це типу, коли нам треба безпечно привезти велик в машині, так що треба робити так. Моя мала, чи ти вграєш з мене? Ну, чи ти вграєш? Що? Ой! Ти таку шапку в діда взяв? Так. Бля, я теж таку хочу. Здорово. Здорово. Привіт. Моє чоби ти спиздила. Холодно їй, каже. Ти чого йшла в В'єтнамках? Шутка, бра, нормально. Ровно шутка зараз. Как ви здесь, в ровному городі ровно? Він, походу, мускаль. Можливо, всім цікаво, як Мішаня знімає свій годний контент. Чуєш? Як думаєш, йдо зайде, як Мішаня цей влоги знімає? Узкий сніжний маршрут. Уровень зйомки півмільйона. Під прямим углом заходить. Оператори, команда, сценарист. Нас дуже сильно багато, у нас поддержка, то звуковік, оператор, все як має бути. Юра, доїхав сюди, хто слідуєш? О, так же, да? Да. Я на устані! Що ти сі кольцо? Мала, на тобі на то і на тобі на друге. Ні, спасибо. На друге. Все. Хватить заручень. Двох. Коротше, Рамі розвертається. Не уверен. Давай, Рома. Я думаю, ти може близько. Я взагалі не розумію. Рома, последний. Це номер 3 починається. Перший у нас їде. Хто перший? Юра Староста, второй Валік Підубний, третій я.
Рамирос, пятый, четвертый Кузьма. Погнали. Приятного просмотра. Емоції переповнюють, трошки пальчик вниз. Емоції страшно переповнюють брати участь в такій програмі на новому каналі. Знаєте, це, дивіться, подивіться на ту трасу, покажи трасу, будь ласка. Це як кренкворк, це як, знаєш, на розгонці на кренкворк. Я вже стою, дивіться, я вже барспіни кручу. Юля, знімай сюди. Я вже трасу знімаю. Кручу барспіни, зараз будемо... Зараз будемо валити. Призовий фонд на кону половина бюджету города Ровно, щоб ви розуміли. Це просто. Годового. Годового. Раз, два, три, жесті. Все. Запись. Давай, Юру, дай. Ну молодець, Юра, круто. Якщо чесно, я не вірив, що він сказав. Погнали. Там фейки треба було. Та давай, їдь. Так. Все, фейки. Серйозно? Так, фейки. Ну і ще буде второй заезд. Да, мой, да. Я спрашивал, можно ли слайд, ты сказал да. О-о-о, нормально. Ого. Е. Все. Педаль. Отлично. Педаль. Один. Одна нога. Две. Давай. Лёд, секция, Юра, опасность, аккуратно. Нормально, считается. Ты стартуешь сюда. Сколько уже? Четыре. Давай, Юрчик. Давай. Е, пар! Короче, самый главный конкурент, Валик 5 разів, здається, ставил, здається, 4, 4 став, да? 4 ногой. Але Мішаня поїхав. Дивимося. Оп. Раз. Ой. Давай далі. Поналі. Раз. Так. У мене поки що є шанси. Далі. Погнали. Оп. Так. Так. Тут дуже важкий, важка ділянка. Оп. Оооо! Дивіться. Он сделал невозможное. Ми нарешті приїхали додому. На хати. З моїм хлопаком. Наш тріп в один день, точніше в п'ятницю ми поїхали, в суботу вернулись назад. Прийшов до кінця. День був дуже цікавий, ми відзняли відос, розбили BMW, поїли піцу. Коротше, все як завжди. І нарешті приїхали додому. І ми йдемо відпочивати, правда? Тобі сподобалось? До свідулі. Хто не підписався, той пісюн.